Ну, як на мене, необхідно просто змінити дійсно регламент і дійсно, як знімати з депутата його недоторканість, спростити просто цю процедуру, щоб не було там зібрання цього комітету, який там буде збиратися або може просто не зібратися, як зазвичай нас виходить там, або затримати свої засідання ще на декілька тижнів, вносити подання на Раду, голова Верховної Ради просто подає його з голосу перед депутатами, вони голосують і все. Після цього просто знімається недоторканність. Випадку це швидко. Просто дуже багато випадків в нас було, коли дійсно за кримінальний злочин депутатів просто приходили, знімали їх недоторканність і забирали. І вони були також само в колонії. Як прокоментуєте цей момент? Там 5 мільйонів, там півтора, три, чотири, там мільярди зловживання, тут 5 мільйонів. Та він чинить і полетів. Я сьогодні в Фейсбуку побачив, що затримали рядового, вроді би, Львівської області, рядового митника. Знаєте, я дуже дивився довго відео, коли переставляли кошти, скільки там було і валюти, і бурштину, і техніки, і апаратури, і з кожної кімнати вони вигрібали. Так що це нормальна застава, напевно. А скільки дати пані Оніщенку? 5-20 мільйонів, та він на кармані їх носить. Яку заставу Оніщенку давати? Послухаємо глядача, у нас 2 хвилини, дуже лаконічно, якщо можна. Прошу, будь ласка. Добрий день. Добрий вечір. Говорить місто Київ. Прошу. Ну, я хотів би послухати, ви як умні вроді люди, послухати на відповідь на вопрос, який в мене не нахожу відповіді. Так. З резиденції з отриманих штатів президента, значит, пригласили нуль без палочки сейчас Яценюка. И там довольно высокопосадовые лица с ним что-то обсуждали, там все прочее. Вот у меня такой вопрос, зачем они это сделали? Он же сейчас ничто уже. Или это показать, чтобы Украине, чтобы она его не трогала за коррупцию и воровство? Ну, знаєте, да, я попробую відповісти. Я далеко не фан пана Яценюка, і коли попередній уряд, я на всіх ефірах його критикував, але він на сьогоднішній день є керівником потужної фракції. Він має вплив на фракцію, він зберіг свою фракцію, яка складає коаліцію, і вони, напевно, там, якщо давайте будемо говорити за дисципліну, вони дисципліновано ходять на всі пленарні засідання. Дочасні вибори будуть, не будуть? Дуже коротко, 2 речення. Все може бути. Все може бути. Дякую вам. Якщо будуть, то весною, осінню, звичайно, 17-го. Не буде. Так, да, звичайно. Так. Панове, дякую вам за цікаву бесіду, за участь в нашій передачі. Дякую за активність всім нашим глядачам. Я лишень нагадаю, Ігор Побер, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», голова підкомітету парламентського комітету з питань транспорту та експерт-центру «Ейдос» Сергій Карелін були гостями нашої студії. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Робимо зараз паузу, потім випуск новин, потім після цього повертаємося з наступним гостем, підсумовуємо день, що минає. Будьте з нами.